Сьогодні Всесвітній день боротьби з інсультом. Хто в категорії ризику та як розпізнати захворювання? Про це нам розкаже гість студії. Це голова Асоціації нейрохірургів Тернопільщини, завідувач курсу нейрохірургії Тернопільського національного медичного університету, доцент Петро Гудак. Вітаю вас. Доброго вечора. Пане Петре, що таке інсульт насамперед і що відбувається в організмі людини, коли стається інсульт? У перекладі з латинської мови інсульт означає удар. Тобто це раптовий стан, який характеризується раптовою появою певних симптомів і відповідною неврологічною симптоматикою. Це є катастрофа, другими іншими словами, це є катастрофа для мозку. Чи можна попередити такий раптовий стан, цей вибух? Для того, щоб попередити, необхідно дуже добре вивчити, чим жив цей пацієнт, який в нього був стиль життя, які в нього були хвороби до цього часу, що було на той момент, коли він захворів, чим він живився і так далі. Тому сказати, що попередити можна, можна якось поберегтися від того, щоб з меншою імовірністю виник інсульт. Але те, що нерідко такі люди приречені, оскільки тут є і деякий генетичний фактор, який передається по наслідству, то зрозуміло, що ризик так чи інакше їх появи, інсульту, він досить є високим. Хто потрапляє в цю категорію ризику? В цю категорію ризику потрапляють пацієнти, які мають надмірну вагу, які мають некоригований артеріальний тиск і нелікований, пацієнти, які перехворіли на ковід, ризик ішемічного, зокрема, інсульту. Це є пацієнти, які, я би так сказав, які спішать жити, які мають артеріальне, вони червоного кольору обличчя. Це пацієнти, у яких є ризик геморагічного інсульту, тобто крововиливу. Вади серця, порушення роботи серця, нелікований цукровий діабет, неліковане серце, наприклад, бактеріальний ендокардит, відкладання атероматичних бляшок на стінках артерій також може привести до інсульту. Травма також може привести до ішемічного інсульту. А яка вікова категорія? Слід відмітити, що пацієнти на інсульт помолоділи. Що стосується геморагічного інсульту, тобто крововиливу речовину мозку або під його оболонки, то це відбувається навіть у дітей, які мають декілька днів народження. Оскільки вроджена вада судин головного мозку, зокрема так звані артеріовенозні мальформації, можуть привести до крововиливу таких дітей. Або різного виду васкуліти, запалення стінки артерії. У дорослих геморагічний інсульт може бути також в будь-якому віці, тому що це є вроджена вада. І коли станеться ця катастрофа, не знати. А от ішемічний інсульт – це, як правило, у пацієнтів після 45-50 років. Як розпізнати, що в людини трапився інсульт? Які симптоми? Знову ж таки, треба відрізняти геморагічний інсульт, крововилив, і ішемічний інсульт, оскільки симптоматика є діаметрально протилежна. Якщо говорити про геморагічний інсульт, то це раптова поява різкого, кінжального, так званого, головного болю, який супроводжується порушенням свідомості, нудотою, блювотою, а також відповідною фокальною неврологічною симптоматикою. Тобто це може бути відмова руху певних кінцівок, тобто з правого боку або з лівого, в залежності від того, в якій гемісфері мозку стався інсульт. Це може бути без фокальної симптоматики, якщо крововилив стався під ополонки мозку. Це може бути тільки проявом цього інсульту, може бути тільки головний біль різкий, блювота, нудота, почервоніння обличчя і так далі. Це буває тоді, коли крововилив стається під оболонки головного мозку і, так би мовити, омиває весь головний і спинний мозок. Це, що стосується геморагічного. Так, у таких пацієнтів, як правило, досить високі показники артеріального тиску. Такі показники можуть бути від 160 і навіть до 300, мені доводилося спостерігати, міліметрів тутного стовпчика. Ці пацієнти зазвичай, як правило, завжди важчі, клінічно. Що стосується ішемічного інсульту, то тут найчастіше відбувається таким чином. Людина, наприклад, дивилася телевізор,
або пересувалася, оніміла половина обличчя, відмовляють певні кінцівки, ліві або праві, і людина може навіть впасти. Головного болю ніякого нема. Порушення свідомості рідше буває, ніж при геморагічному інсульті. Тут теж в залежності від того, який обсяг мозку уражений. Якщо великий обсяг мозку уражений, безперечно, що тоді вони важчі і клінічно. У таких пацієнтів артеріальний тиск може бути від 140-150 і вище, але, як правило, до 200, ну, рідко коли буває вище. Ну і що хочу сказати, що клінічно вони завжди легші. При обстеженні таких пацієнтів тут же звертається увага на те, чим хворів даний пацієнт. Якщо у нього була в анамнезі цукровий діабет, інфаркт міокарда або порушення ритму серця, то слід думати, що найшвидше у нього стався ішемічний інсульт. От, власне, як розрізнити ішемічний інсульт і інфаркт? Схожі вони? Ну, ішемічний інсульт, інфаркт мозку теж може бути. Угу. Все це стосується одної етіології. Тобто, іде гостра, раптова обтурація, тобто закупорка просвіту артерії. Будь-чим. Це може бути або кров'яним згортком, або може бути атероматичною бляшкою, яка, наприклад, є, може бути в сонній артерії, внутрішня сонна артерія, вертебральна артерія і вище, але вони мають властивість виразкуватися і током крові миттєво заноситися в той чи інший басейн судин головного мозку і обтурувати ту чи іншу артерію. Тому поняття інфаркт або ішемічний інсульт – це практично одне й те саме. Інфаркт, ми частіше вживаємо це слово при інфаркті серця. Хоча абсолютно одинакова природа і одинакова причина захворювання, що при інфаркті міокарда, що при ішемічному інсульті. Коли ми говорили про чинники, які спричиняють, ви згадували надмірну вагу і інші, а от які хороші звички варто напрацювати, щоб уникнути інсульту? Активний спосіб життя, ви говорили, згадували. Я думаю, що найкраще було б все-таки десь колись проходити диспансерний огляд. А як часто потрібно? Як часто? Ну, хоча б раз на півроку, раз на рік. У свого чи в сімейного лікаря, чи у лікаря, якому ви довіряєте, особливо, що якісь початкові симптоми цього, або якийсь нелікований артеріальний тиск. Потрібно вимірювати артеріальний тиск, теж треба. Я часто зустрічаюся з тим, що людина приходить, вона не знає, який тиск був, ні рік тому, ні два тому. Ну, як таке може бути? Це неправильно. Інколи, час від часу, треба вимірювати артеріальний. Інколи люди живуть з високим тиском за 200, а їхні голова не болить нічого, вони навіть не знають, що у них є підвищений артеріальний тиск. Або якісь порушення роботи серця. І це раз. По-друге, слід дуже-дуже ретельно віднестися до того, що ми їмо, що ми п'ємо. Правильно. Я вже говорив недавно, що мене надзвичайно дратувала та наша реклама, яка одного часу була на телебаченні нашому, коли мова йшла про те, що навчимо Європу бенкетувати. І от повний стіл, застілля, їж, пий. Але якщо візьмеш мезім після цього, то буде тобі добре. Це абсолютне невігластво. І таким займатися не можна. Треба дивитися, скільки ви їсте, коли ви їсте, що ви їсте. Ну і слід розуміти, що вживання звичайної води теж є дуже обов'язковим, дуже важливим. Чому? Тому що вода не тільки виводить лишні токсини з крові, а вона і розріджує кров. І якщо ви будете приймати, наприклад, препарат, який розріджує кров, це найчастіше аспірин кардіо або кардіомагніл чи будь-який інший препарат. Що з того толку, що ви приймете той кардіомагніл, коли у вас кров згусла, бо там немає звичайної води? Тобто завжди треба звертати увагу на щось простіше. Крім цього всього переліченого, обов'язково займає дуже важливе значення рух. Тобто не тільки їсти, а й рухатися, і правильно рухатися. Це мова йде не про те, що обов'язково треба бігати до сьомого поту. Ні, просто треба ходити певний кілометраж, навіть рухатися, наприклад, у мене є палки для скандинавської ходи, я час від часу пересуваюся з цими палками, ходжу, бігаю і займаюся якоюсь фізичною зарядкою. Ну, от якось хоча б так. І не нервувати, обов'язково звертати увагу на то, скільки кави ви вживаєте. Кава теж, до речі, приводить до втрати лишньої води, і кров стає згусла після кожної чашки кави. Тобто її завжди треба поповнювати чистою водою.
Це факт і це є аксіома. Ви говорили про те, не нервувати. А як стрес впливає на інсульт? Напряму. При стресі підвищується артеріальний тиск раптово. І зрозуміло, що він може привести до всіх цих небажаних явищ, цих симптомів, про котрі ми з вами говорили. Люди стають, ну, дуже нерідко, особливо працівники, які займають керівні посади. Це дуже нерідко. Які спішають жити, як я вже говорив, вони дуже, дуже мають високий ризик не тільки серцевих захворювань, а і інсультів, оскільки інсульт займає друге місце в світі по частоті. Ви говорили про те, що ковід впливає напряму. От, власне, пандемія як вплинула на кількість виявлень? Саме скільки сталося інсультів за рік? Мушу сказати, що я сам до цього був не готовий. До ковіду. Ніхто з нас не був готовий до ковіду. Я сам перехворів ковідом двічі. І судячи з власних симптомів, можу сказати наступне, що ну, якщо в людини на тлі ковіду підвищується згортання крові, у мене було, наприклад, підвищено 5 разів, то зрозуміло, що всі ризик стає надзвичайно високий ішемічного інсульту. І слід сказати, що при ковіді ризик найчастіше саме ішемічного інсульту. Тобто, ви знаєте, що той, хто хворіє на ковід, як правило, вживають фраксепарін, клексан, препарати, які розріджують кров, і п'ють багато води. Ну, і чимало було мало клінічних випадків, яких я бачив пацієнтів, які мали ускладнення ковіду, ішемічний інсульт. Є такі, які загинули, є такі, яких нам вдалося врятувати. А скільки трапляється інсультів за рік? Знаєте таку цифру? Знаєте? В Тернопільській області на рік трапляється близько 2000 інсультів. 2000-2300 приблизно в таких межах. Більше 2/3 ішемічного інсульту займає ішемічний інсульт. Саме ішемічний найчастіше стається. Геморагічний приблизно в 1/3 випадків. Чи впливає пора року на виявлення інсультів? На інсульт впливає не тільки пора року. На виникнення інсульту і оці стреси і так далі. На виникнення інсульту впливають сонячна активність, впливає положення Луни, можливо, ще якісь інші метеорологічні фактори, яких ми до кінця ще і не знаємо, якісь магнітні і так далі, космічні і так далі. І це треба враховувати. Чому я так кажу? Тому що, особливо працюючи в крупному центрі нейрохірургічному, де мені доводилося працювати в Київському інституті, Київському центрі невідкладної медицини, медицини катастроф, у нас бували дні, коли по 50-60 швидких за добу приїжджало. Тобто на рівному місці, ну от стільки, такий був день. А бували дні, коли були досить спокійні двоє-троє хворих і ніяких проблем нема. Тобто явно є якісь фактори, які дають підставу виникати цим проблемам. І не тільки інсульту, а всім іншим також. Тобто, ви говорили, сонячна активність. Можна говорити, що влітку таке більше, коли спека, так, коли... Так, особливо, коли спека, коли люди на жарі працюють, особливо фізичний труд на полях і так далі, під прямим сонцем. Безперечно, що це може зіграти фатальну роль. Як діяти родичам чи людям, які опинилися близько до людини, в якої стався інсульт? Які перші дії, алгоритми? Ви знаєте основне правило медицини – «Ноцере, не нашкодь». Я знаю, що в таких випадках не треба лізти туди, де не треба. Тобто не треба щось колоти, ніяких ліків не треба давати. Максимум, що можна зробити, це виміряти артеріальний тиск. Це раз. По-друге, якщо у пацієнта є блювота, треба повернути його на бік, тобто запрокинути руку і ногу на той чи інший бік, щоб блювотними масами не захлеснувся пацієнт. Ні в якому разі не давати йому якихось пігулок, таблеток, тому що у таких пацієнтів може мати порушення функції ковтання. І тоді ця таблетка попадає в дихальні шляхи, і пацієнт може банально померти від асфіксії. Самому не можна транспортувати? Не потрібно. Є пацієнти, які під час інсульту, особливо геморагічному, можуть мати епілептичний напад. То при епілептичному нападі треба дуже обережно поводитися з такими пацієнтами, особливо не потрібно лізти до рота. Дуже часто через передні зуби намагаються відкрити рота, щось туди впихнути, щоб він не задихався і так далі. Ламають зуби, і ці зуби також можуть потрапити в дихальні шляхи і привести до банальної смерті. Цього робити не потрібно. Не потрібно.
І викликати швидку і чекати приїзду швидкої допомоги. Скільки зазвичай займає лікування? О, кого як? Від чого це залежить? Від чи рано звернулися, чи пізно? Маса факторів. Від віку. Діти. Дуже цікава річ. Я є і дитячим нейрохірургом, і оперую цих дітей. Ми за минулий півтора року я прооперував 6 діток, яким було від 2 тижнів і більше з геморагічним інсультом. Слід сказати, що дуже цікавий феномен спостерігається в дітей. У них, коли ти відкриваєш черепну коробку, вибачте, за такий натуралізм, то дитинка настільки хоче жити, що коли ти відкриваєш, коли ти робиш трепанацію і відкриваєш оболонки, то мозок сам народжує той згорток кров'яний, і тобі доводиться вже аспірувати, і навіть функція гемостазу у діточок набагато краще, ніж у дорослих. Тобто мозок не тільки народжує цю гематому, а він навіть фактори згортання спрацьовує так, що поклав якусь гемостатичну губочку або якусь серветочку, і кров зупинилася, що не можна сказати про дорослих. У дорослих набагато гірше. Чим вік хворого вищий, тим безперечно, що він є важчий. Хоча от останній випадок, мені доводилося оперувати нашого колегу, якому 83 роки, він був паралізований, мав геморагічний інсульт, крововилив. І після операції пройшло на сьогоднішній день близько 4 місяців. Він ходить без палички, навіть ходить на роботу. Чому? Тому що дуже своєчасно спрацювала команда неврологів, це сталося в другій лікарні, був викликаний нейрохірург, тут же була зроблена комп'ютерна томографія, подався пацієнт швидко в операційну, і ми встигли його прооперувати і навести там порядок. Це дуже-дуже диференційовано. Чому? Тому що є різні супутні захворювання, які в такий момент грають дуже важливу роль і грають якраз недобру роль. Вони якраз тягнуть пацієнта в інший бік, розумієте? Тобто за собою треба слідкувати, і тоді є шанс вижити набагато вище. Які методи лікування інсульту є в нашій області? І чи достатньо засобів, апаратів? Мушу відмітити, що на сьогоднішній день в Тернопільській області склалася наступна ситуація. У нас є чудові реабілітаційні центри. Чудові. Мабуть, аналогів в Україні їм немає. У нас чудові можливості лікування наслідків інсульту, переважно. Це добре, але передова є все-таки за нейрохірургією в тому відношенні, що нейрохірург має дивитися майже кожного пацієнта, або принаймні консультувати, який є з інсультом, і приймати рішення, що в цьому випадку робити. Так, в нас в області є 2 медичні заклади, яким де надається ургентна медична допомога, але вона включає в основному 2 види лікування. Це видалення інсульт-гематоми, раз, і у пацієнтів з ішемічним інсультом, це є введення рекомбінантного так званого активатора плазміногена, препарата актилізе у вену, який розчиняє тромб, кров'яний згорток. Якщо це стосується кров'яного згортка, а якщо це частинка атероматичної бляшки, то ви її актилізе не розчините. Там необхідний інший вид втручання, там необхідна ендоваскулярна, тобто через судини, цей тромб видалити механічно. На превеликий жаль, на сьогоднішній день поки що такого нема, але в цьому напрямку ведеться дуже інтенсивна робота. Крім того, це що стосується ішемічного інсульту. Вчора ми проводили дослідження і оперували пацієнта з аневризмою екстракраніального відділу сонної артерії, тобто на шиї, де внаслідок травми деревом в око потрапив великий кусок деревини і поранив сонну артерію. Там утворилася аневризма в шийному відділі. І вчора ми проводили таке дослідження, знайшли причину і вже знаємо зараз, що робити. Ми плануємо поставити туди стент і таким чином врятувати пацієнта. От цю хвилину також йде операція, яка направлена на те, щоб стентувати внутрішню сонну артерію, де є стеноз. Тобто оці операції у нас виконуються. Але у нас на сьогоднішній день, на превеликий жаль, поки що не виконуються. Які операції? На потоці немає. Це виключення мішковидної аневризми з кровотоку тим чи іншим способом. А це може бути або відкритий метод, тобто через трепанацію, шляхом трепанації знаходиться ця маленька аневризма і на шийку неї кладеться кліпс, спеціальний кліпс. А другий спосіб, ендоваскулярний, це коли через артерію
Знутрі артерії проводиться спеціальний катетер, доводиться до аневризми. В ту аневризму вводиться спеціальний відділяєма мікроспіраль, так званий коїл. Той спіраль залишається там і тромбує ту аневризму. Це другий спосіб, яким лікують геморагічний інсульт. Ну, третій, я вже говорив, це видалення інсульт-гематом. А при ішемічному інсульті у нас також, поки що, я вже назвав, які методи нас роблять. Це актилізи і зараз стентування, але в нас немає тромб-екстракції, на превеликий жаль. І стентування хотілося б, щоб його також було більше, хоча це дуже дороговартісний спосіб також лікування. І ще скажіть, ви згадували за реабілітацію, що в нас хороша. Коли варто розпочинати реабілітацію? Є поняття ранньої реабілітації і так далі. Тобто реабілітація таким хворим взагалі проводиться уже тоді, коли пацієнт на ліжку, навіть після операції, це є рання реабілітація. Після виписування такого пацієнта з стаціонару, пацієнт обов'язково повинен йти на наступний етап реабілітації. Для цього в нас є декілька центрів в Тернополі, і це успішно також проводять тут у нас в Тернополі. Але це, ще раз кажу, це лікування наслідків тим, кому повезло, хто лишився живий. А скільки можна врятувати? А якщо враховувати, що геморагічний інсульт може бути повторний, причому може бути через годину, через дві, три. І повторний протікає набагато важче, і кількість смертей, ускладнень набагато вище. І тому треба встигнути зробити це вчасно. Дякую за таку корисну інформацію, за те, що завітали до нас у студію. Я нагадаю про те, що як виявити інсульт та лікувати його, ми сьогодні спілкувалися із головою Асоціації нейрохірургів Тернопільщини, завідувачем курсу нейрохірургії Тернопільського національного медичного університету, доцентом Петром Гудаком.